Я прошу пробачення, щойно надійшла новина. 521 голос в Європейському парламенті за безвізовий режим з Україною. Безвізовий режим став для українців повною несподіванкою, не дивлячись на те, що говорили про нього більше року. Українці кинулися за кордон, аби скористатися порадою президента України Петра Порошенка, випити фантастичну каву в Братиславі, полетіти лоукостом в Варшаву або відвідати Віденську оперу. Для здійснення мрії, за словами президента, потрібна була дрібничка – біометричний паспорт. Отримавши можливість не витрачати півжиття і всі свої статки на візу, українці заполонили паспортні столи. Зникнуть черги в посольства та візові центри, залишаться в минулому виснажлива тяганина зі збору паперів, люди заощадять гроші, які витрачали на консульські збори та послуги посередників. Але черги за візами перетворилися на черги за біометричними паспортами, які наразі в Україні роблять в двох інстанціях – паспортних столах і паспортних сервісах. Але черга є всюди. Люди приходять вночі, аби встигнути надати документи і розпочати оформлення. Наразі 3:47 ранку. Ми стоїмо біля паспортного столу Інгульського району, де вже стоять три людини в черзі, аби, можливо, сьогодні подати документи і нарешті розпочати оформлення біометричного паспорту. Ці три чоловіки прийшли сюди о 3:00, склали список і почали чекати відкриття паспортного столу. Кажуть, пізніше приходити немає сенсу, а так є надія встигнути надати необхідні документи саме сьогодні. Через 2 кількість людей збільшилась вчетверо. Отже, 5:00, до початку роботи паспортного столу в Інгульському районі ще 4, а нас вже 13, і потік людей не закінчується. Ті люди, які щойно прийшли, вже не впевнені, чи зможуть вони надати свої документи для отримання потім біометричного паспорту. Наталя прийшла до паспортного столу спочатку о півночі. Трохи постояла і пішла. Думала, що це занадто рано. Виявилось, не занадто. Я приехала в 12:00, хотела в список попасть, но никого здесь не было, поэтому думаю, ладно, поеду немножко как бы посплю, плюс ребенок маленький дома один, и вернулась вот уже в списке, дай Бог пройти к вечеру. До відкриття паспортного столу в черзі стоятимуть вже мінімум 20. Люди жартують, кажуть, черги нагадують саме ті часи, які ми зараз намагаємось декомунізувати. Напоминает немножко Советский Союз. В очереди я одну, ну, как по молодости застала еще все это. С одной стороны смешно, а с другой стороны, ну, в принципе, я не удивлена. Паспортні столи відносяться до міграційної служби Миколаївської області, де люди, до речі, також можуть оформити необхідні документи. Після ночі в черзі бажання задати питання як особисто від мене, так і від тих, хто наразі проходить оформлення біометричного паспорту, було великим. Очільник Миколаївської міграційної служби Володимир Іванов стверджує, черги виникли через ажіотаж. Мовляв, багато людей хочуть скористатися можливостями без візу. Я скажу вам так, що, по-перше, за все, це безвізовий в'їзд. Це дуже знакова подія для нашої держави. Певний такий ажіотаж виник, і ну, у нас в рази збільшилась кількість звернень громадян. Бланків, за словами очільника міграційної служби, вистачає, але чи надовго? Поліграфкомбінат Україна працює дуже в таких скрутних умовах. І вони ледь-ледь встигають виготовити ці документи, які замовляють. Проте робітниці паспортного столу зазначають, затримка є саме на етапі отримання біометричного паспорту. На той неділі була, да, пішла вибачати. Люди рівно через місяць прийшли получати там. Чому виникають такі ситуації? Не вистачило бланків чи часу? Володимир Іванов у свою чергу стверджує, що такі випадки неможливі. Неможливо взагалі. У нас такі питання жодного разу не виникали. Можливо, часу не хватило. Тобто, навіть після довгої черги і подання документів, людина не може бути впевненою на 100%, що в зазначений термін отримає бажаний паспорт, бо може просто не вистачити часу. Але проблеми не тільки в чергах чи нестачі бланків.
Сказали в этом отделе, где выдают биометрические паспорта, что мы не можем у вас принять документы, так как у вас в свидетельстве о рождении и в паспорте написано «Кримська область». А нужна автономна республіка Крим. Мешканка міста була змушена піти до РАКСу, де за 170 гривень жінці обіцяють переробити свідоцтво про народження, де в рядку «Місце народження» замість назви «Кримська область» буде вказано «Автономна республіка Крим». Адже, за словами робітниці паспортного столу, в базі даних такого місця, як Кримська область, просто немає. Альтернативою паспортним столам вважається державне підприємство «Документ». Ціни тут вищі, але, як стверджують робітники, оформити паспорт в документі набагато комфортніше. Про те, які саме комфортні послуги надає ДП «Документ», розповів очільник прес-центру підприємства Володимир Поліщук. Дополнительні услуги, які предоставляє підприємство, це перше – оформлення всіх документів в одному місці, оплата банківських каких-то расчетов за оформление тоже в одном месте. Комфортная зона, Wi-Fi, кофе, вода, детские площадки для того, чтобы дети, родители с детьми могли прийти и не беспокоиться за них. Ну и смс-информирование после того, как паспорт прибывает уже оформленный, готовый. Якщо в паспортному столі за 20 днів очікування ви заплатите 557 гривень, то в документі такий же термін коштуватиме 957. З урахуванням того, що черги в обох інстанціях приблизно однакові. За 7 днів в паспортному столі доведеться заплатити 810 гривень. Така ж послуга в документі на 400 гривень дорожча. У вартість, як зазначають на сайті підприємства, входить адмінпослуга, бланк та його персоніфікація, а також послуга самого закладу. Виникає питання, чому 7 днів дорожче за 20? Що означає затерміновість? Тут цілий комплекс роботи проводиться. Ну, перш за все, це термінове виготовлення, а також доставка паспорта від поліграфкомбінату до безпосередньо, можна сказати, до заявника. Черги, затримки і плутанина з персональними даними – реалії багатьох українців, які наразі оформлюють собі біометрику. Але все може бути інакше. Виявляється, в Україні вже працює портал так званої електронної черги – iGov.org.ua. Послуга елементарна, тобто протягуються ті дані, які представляють сервіс – банк ID, ЦП або мобайл ID. От, указується телефон, електронна почта, вибирається підрозділення міграційної служби, де чоловік хоче отримати паспорт, от, подає заявку, його визивають на потрібний день, на потрібне час, тобто немає необхідності ходити по 10 разів. Процедура отримання паспорту за допомогою порталу дійсно спрощена і, головне, жодних недокучливих черг. Удобно, сервісно, не треба нікуди ходити, стояти в очереді для того, щоб подати заявку, не треба ходити в очередь, щоб отримати паспорт. Тобто в електронному виді чоловік записується, його визивають на потрібний день, на потрібне час. Здавалось би, чимна альтернатива чергам, але миколаївці такою послугою, на жаль, скористатися не можуть, адже в нашому місті її немає. За словами експерта порталу Юрія Решетніка, таку функцію в Миколаєві запустити легко і швидко. Достатньо півчаса сотрудників міграційної служби, щоб ми обучили, как работает эта услуга со стороны администрирования, чтобы они могли принимать заявки граждан. Вот, и буквально полчаса для того, чтобы эту услугу привязать к Николаевскому региону. Очільник Миколаївської міграційної служби в свою чергу зазначає, що робота над пошуком шляхів для оптимізації процесу оформлення біометричних паспортів повинна бути двосторонньою, як від міграційної служби, так і від місцевої влади. Певну частину роботи з оформленням можуть взяти на себе центри надання адміністративних послуг, наприклад, прийом документів для оформлення. Але поки такі ідеї залишаються на рівні розмов. На сьогоднішній день в Миколаївській області це питання не стоїть на місці, я скажу, але є цілий ряд певних проблем. Керівництву області і міста Миколаєва були направлені і листи, були певні зустрічі у нас неодноразово вже, на яких я розповідав, що потрібно, як потрібно робити. Виходить, що Україна виявилася зовсім не готова до безвізу. Виникає логічне питання, чому на місцях не подбали про те, аби забезпечити комфортне отримання біометричного паспорту? Чому навіть така прекрасна ініціатива, як скасування візи, може стати справжнім випробуванням для середньостатистичного українця?
Відповіді на це поки що, на жаль, немає. А нам залишається сподіватися на те, що після першої хвилі людей, які наразі оформлюють біометрику, українська влада навчиться на своїх помилках і створить дійсно комфортні умови для отримання і оформлення біометричного паспорту, аби кожен українець зміг скористатися можливостями довгоочікуваного безвізового режиму.